Одна людина загинула і троє зазнали поранень унаслідок вибуху в одному з медичних центрів округу Оранж у Каліфорнії. Причини вибуху наразі з'ясовують. Відомо, що рвонуло всередині будівлі. Найбільше постраждав другий поверх. Там повилітали шибки та двері. І, як повідомила CNN, з посиланням на джерело в правоохоронних органах, вибух, імовірно, був навмисним, але поки що рано говорити більше. Слідчі наразі з'ясовують причини вибуху і перевіряють будівлю зсередини. Дітей серед постраждалих немає. Ми збираємо зараз якомога більше інформації від родичів пацієнтів, очевидців і персоналу.